Задля комфорту пацієнтів оновлений маніпуляційний кабінет та інклюзивну вбиральню відкрили у поліклініці номер 3 в Івано-Франківську. І перше, і друге у медичному закладі було необхідним. Приміщення поліклініки на вулиці Франка давнє, а тому оновлення тут на часі. Перший – це маніпуляційний кабінет. Це кабінет, в якому надаються два види послуг. Вранці до 10-ї години – це забір крові на різноманітні біохімічні аналізи. І протягом робочого дня тут виконуються маніпуляції – внутрішньомезеві, внутрішньовенні. Там є можливість прокапати пацієнта, якщо є така ургентна необхідність і так далі. Цей кабінет є капітально оновлений, тобто тут зроблений ремонт, повністю оновлене все омеблювання, упорядкування, всі маніпуляційні столики. Тобто він повне оновлення отримав. І другий об'єкт – це вбиральня для інвалідів. Такого об'єкту тут не було. На першому поверсі була вбиральня, яка не пристосована для людей з інвалідністю. І практично це було таким викликом останніх декількох років – необхідність цього об'єкту зробити. І станом на сьогодні ми його завершили. Для зручностей людей з інвалідністю у вбиральні поставили дистанційні сушарки для рук, дистанційні дозатори для мила. Також тут досить низько встановлені кнопки зливу, щоб людині на візку було зручно та безпечно. І хоча це порівняно невеликий об'єкт, утім, дуже потрібний. До нас приходять такі пацієнти з особливими потребами, і це є першою необхідністю для людей, щоб воно в нас було в нашому приміщенні, звичайно. І на майбутнє це, на жаль, для нас теж буде великою потребою, судячи з того, що в нас в країні війна. Ольга Лога за медсестрою працює вже майже 40 років. Розповідає, за кілька десятиліть на одній роботі вже й не сподівалася, що її можна виконувати настільки комфортно. Нові меблі, стіни та побутова техніка – це не лише зручність, а й пришвидшення процесу маніпуляцій для лікаря. Для пацієнта, каже медпрацівниця, це однозначно хороший настрій. Все дуже зручно та комфортно. І це однозначно буде зручно і для хворих, тому що зручне крісло, зручні тапчани, і просто людина, зайшовши в такий, будемо казати, в такий комфортний, красивий кабінет, в неї однозначно піднімається настрій. І вона виходить з посмішкою. І попри війну в Україні медичні заклади Івано-Франківська активно оновлюються. Це радше необхідність, каже міський голова Руслан Марцінків, адже наразі одним із пріоритетних завдань – це надання якісної медичної допомоги та ефективне лікування хворих. Медична допомога сьогодні надзвичайно важлива. І в умовах війни, в умовах того, що багато внутрішньопереміщених осіб, в умовах того, що просто сьогодні медиків стає менше, тому що багато хто виїжджає, багато хто вибирає інші професії, дуже важливо, щоб медицина була на високому рівні. Тому змінюємо поліклініки, лікарні, пологовий будинок. Сьогодні маніпуляційний кабінет у цій третій поліклініці, вона в центральній частині міста, тому дуже багато людей сюди звертається. Також вбиральні вдалося відновити. Ну так поступово, крок за кроком, медичні заклади стають кращими.